На місці видніше. Комітет з питань екологічної політики Верховної Ради перейнявся проблемами Івано-Франківщини. Тут обранці працювали впродовж 3 днів. В основному говорили про Калуш, адже там чи не найбільше гострих проблем. Це Домбровський кар'єр, 3 хвостосховища, шахтні поля, що провалюються, та звалище відходів. Проблеми потрібно вирішувати, поки загроза довкіллю, а також здоров'ю та життю громадян не набула незворотного характеру. Тому ми визнали за необхідне зібратися і вирішити ці питання. Ми хочемо допомогти області як найскоріше покращити стан довкілля. Одна з турбот – полігон гексахлорбензолу. На вивіз відходів та отруйної ними землі за 3 роки уряд освоїв майже 750 мільйонів гривень. У профільному міністерстві запевняють, будуть фінансувати ці заходи і цьогоріч. На сьогодні міністерством підготовлено проект розпорядження Кабінету міністрів про виділення коштів на здійснення в 2013 році невідкладних природоохоронних заходів, яким, в принципі, передбачається виділення коштів з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища у сумі 280 мільйонів на видалення, перевезення та утилізацію небезпечних відходів гексахлорбензолу. Ще нагальніше стоїть питання долі Домбровського кар'єру. За рахунок ґрунтових та дощових вод він щороку наповнюється розсолами, а відтак забруднює пісні горизонти. Як показують багаторічні спостереження, наступний слайд, якість води в притоках, які знаходяться в зоні впливу Калузького промвузла, відноситься до 3-го класу і характеризуються як перехідні. Із задовільного в погані, тоді як річка Дністер відноситься до категорії добрі. Це свідчить про те, що річка Дністер ще не втратила самоочисну здатність, але не треба забувати, що нижче за течією розміщаються водозабори міст Чернівці і так далі. Тож фахівці б'ють на сполох. Треба готуватися до найгіршого, а саме переповнення кар'єру розсолами і забруднення навколишнього середовища. Найбільше це загрожує річці Дністер, яка тече і через сусідні країни. Це тонна солей в секунду буде йти на Дністер. Параметри Дністра, вони чомусь тут не прозвучали, крім загальних характеристик. Його стік біля 6-8 метрів кубічних кілометрів на рік, 260 метрів кубічних на секунду, 0,5 кілограми на метр кубічний мінералізація, 100 кілограм. Ми на порядок гідрохімічно здатні сьогодні, якщо затягнемо з перехопленням оцих стоків проривних із кар'єру, ми на порядок переріжемо гідрохімічно Дністер. Аби не допустити найгіршого розвитку подій, вважають фахівці, потрібно негайно провести детальну геологічну експертизу Домбровського кар'єру і вирішувати проблему 2 шляхами, а саме гідроізолювати цей об'єкт, а його води відправити на переробку. Адже на основі розсолів можна організувати виробництво безхлорних добрив. Запустити маганівий завод і організувати таке державно-приватне партнерство, запустити розсоли на переробку магнія, других видів, і таким чином вирішити проблему Домбровського кар'єру через виробництво. Не через консервацію, а через виробництво, що надзвичайно більш вигідніше, ніж просто консервація сировинного ресурсу. Та для цього потрібно знайти інвестора, який би побудував відповідний завод. Пошуком зацікавлених бізнесменів, вважають нардепи, мають зайнятися усі гілки влади. Також обранці обіцяють, що спробують вирішити головні проблеми Калишу до кінця наступного року. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.